Да, до речі. Є цифровий підпис, я не знаю, як ми. Давай наступного разу. Давай наступного разу зробимо таке, знаєш, підписання цифровим кепом. Цифровим кепом. Цифровим кепом. Зараз ще буде буквально 10 хвилин на запитання від преси. Якщо чорно англійський, ми можливо швейцарську, або французьку, або італійську, тому що така провінція, тут може бути будь-яка мова, я так розумію.